Шановні друзі, ми готові. Тож, зворотній відлік початку велодня 2021. Всі разом. Всем громко, 10-секундный обратный отсчет. Поехали. Поехали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Шановні друзі, всі стоїмо, не рухаємось. Ми попросимо всіх стояти.
Take my hand and we'll go away to a different place. Float on air and we'll hide away. I'll be your escape. Look up and feel the shifting winds tossing us around again.